Дві поліцейські станції в селі Руське Поле та Лази вперше на Тячівщині відкрили у Тячівській міській територіальній громаді 2 листопада в рамках спільного проєкту громад та Нацполіції «Поліцейський офіцер громади». Поліцейські офіцери цілодобово працюватимуть на території сіл громади, що дасть їм змогу підтримувати постійний контакт з мешканцями населених пунктів, щоденно забезпечувати порядок, своєчасно реагувати на звернення та запобігати правопорушенням. Поліцейська станція ми відкриваємо з одною метою, щоб поліцейський був ближче до населення. І щоб всі проблеми, які виникають в населення саме в цій громаді, могли вирішуватися на найкоротший термін. Щоб громада знала, що вона прийде, в них є поліцейський, який надасть завжди допомогу, завжди він мобільний, він забезпечений автотранспортом, всіма умовами праці, і він зможе кваліфіковано розібратися. Символічні стрічки на вході до поліцейських станцій у присутності активу сіл перерізали начальник головного управління Національної поліції в Закарпатській області, полковник поліції Ярослав Колесник та голова Тячівської територіальної громади Іван Ковач. Село отримало поліцейську станцію, отримало техніку, яка буде слугувати вам. Я щиро вдячний Ярославу Васильовичу, начальнику ГУНП, за таку добру волю, що ми сьогодні перші в районі відкриваємо дві такі станції. Обслуговувати населення сіл Руське Поле, Лази та Округла будуть старші дільничі офіцери поліції. Майори Юрій Сабадош та Василь Іляш кажуть, робитимуть все, щоб мешканці відчували себе у безпеці. В основні обов'язки поліцейської громади входить довіра до населення, підняти довіру населення до поліції. І основним завданням поліції забезпечення охорони публічного порядку. Відкриття поліцейських станцій стало можливим завдяки плідній співпраці Нацполіції з Тячівською міською радою. Окремі приміщення для правоохоронців облаштували в адмінбудівлях старостатів та забезпечили необхідним обладнанням для належного функціонування. Також поліцейським офіцерам громади урочисто передали ключі від 2 нових автомобілів «Рено Дастер». Наша участь в ньому, ви бачили, ми створили, не боюся цього сказати, прекрасні умови для роботи поліцейських. З боку міністерства, ви бачили, ми отримали прекрасну техніку, тож умови для того, щоб працювати, є, бажання у хлопців є, я думаю, буде хороший результат. Поліцейські громади кажуть, працюватимуть цілодобово та без вихідних, а при потребі залучатимуть допомогу Тячівського районного відділу поліції. У громаді впевнені, з появою місцевих шерифів життя у селах стане безпечнішим та спокійнішим.